6 вересня у Дніпрі стартує чемпіонат міста серед чоловіків та жінок з класичних шахів. У рамках чемпіонату міста відбудуться два окремих турніри. Усі учасники зіграють по 9 класичних партій за швейцарською системою. Змагання пройдуть у міському шахово-шашковому клубі за адресою вулиця Вернацького, 27. Чемпіонат міста триватиме до 14 вересня. Шостого вересня о 19:00 на фестивальному причалі відбудеться музичний вечір «Великий пірс». На заході виступатимуть фіналісти музичного проєкту «Молодий пірс» і «Таємний гість». Продовж літа молоді музиканти виступали на Січеславській набережній і змагалися за можливість вийти на сцену «Великого пірсу», а також виграти грошовий приз. Для глядачів вечір «Великого пірсу» стане можливістю послухати якісну музику в форматі «Open Air». Вхід вільний. 7 та 8 вересня у парку Шевченка та Палаці студентів відбудеться фестиваль робототехніки та інновацій «Best RoboFest». У програмі фестивалю змагання робототехніків у 5 категоріях – космічна виставка «Kids on the Moon», конкурс дитячих робокостюмів, майстер-класи для дітей та дорослих зі збірки роботів та ракет, початкової робототехніки «Віду», «Ардуїно», «3D-принтингу». Родзинка фестивалю – шоу саморобних автомобілів, мотоциклів та інших транспортних засобів Monster Cars UA. Фестиваль триватиме з 11 до 17:00 у суботу 7 вересня та до 16:00 8 вересня у неділю. Вхід вільний.